В моїй країні війна. Світанок 24 лютого 2022 року українці зустріли не за чашкою кави. Ми пробудилися від вибухів і миттєво прозріли. Всі притомні люди до останнього сподівалися, що у 21 столітті повномасштабної війни не може бути, що світ зможе протистояти тиранії мирним шляхом. Мною прийнято рішення про проведення спеціальної воєнної операції. Ні, світ не зійшов з розуму. Зійшов з розуму Путін і його співвітчизники, яких захлеснула ідея руського міра, імперські амбіції і небажання сприймати реальність. Росія – країна злодіїв і вбивць. Вони захоплюють людей, садять незгодних з ними у тюрми, крадуть чужі території і навіть історії. Вони вбивають по всьому світу і погрожують ядерною зброєю. Вони думали, що зможуть залякувати світ вічно, аж поки не посягли на українську землю, на нашу гідність і свободу. Вони думали, що ми не встоїмо. Як вони помилилися. Українці ніколи не скоряться. Це вільний народ. Ми не раби. Україна не Росія. Ми ніколи не терпіли сумнівних лідерів. Ми виходили на майдани, захищали європейські цінності. Ми завжди перемагали і зараз переможемо. Хто б не стояв на нашому шляху? Ми нація козаків, ми нація кіборгів. Я, русський воєнний корабель, предлагаю вложити оружие і завтра. Русський воєнний корабель, русський воєнний корабель, іди нахуй! Єдине, за що переживають зараз українці, це щоб ціна нашої перемоги була не надто високою, щоб більше вільних і незламних людей святкували повалення Мордору, щоб менше дітей збагнули, що таке війна. Щоб їх психіка і відчуття були вільними від ненависті. Але ми не пробачимо ніколи. Зараз ми боронимо нашу землю, не боючись танків. Голіруч зупиняємо ворожі колони, розвертаємо ворогів, беремо їх у полон і змушуємо повторювати слово «паляниця». Ми вистоїмо, ми переможемо, ми вже перемогли, ми вже інші і нас не здолати. З нами правда, з нами увесь світ. Слава Україні!